Найщиріші вітання усім шанувальникам спорту. Традиційно у цей час на ТРК Львів команда «Спорт Панорами» підготувала для вас свіжу порцію цікавої спортивної інформації. Сьогодні ви побачите. Усик – інтерконтинентальний чемпіон, Котельник попрощався з рингом. Арена Львів вдало провела вечір боксу. Сокіл отримав урок від чемпіона. Ветерани «Динамо» знову перемагають. Теніс. У Львові завершується сезон на відкритих кортах. Свято боксу по-львівськи. Арена Львів вперше у своїй історії прийняла вечір професійного боксу. Чисельна глядацька аудиторія стала свідком відразу двох центральних поєдинків. Олександр Усик боксував за звання інтерконтинентального чемпіона, а улюбленець львівської публіки Андрій Котельник проводив прощальний бій у своїй професійній кар'єрі. 4 жовтня Львів очікував на свято – свято великого боксу. Розігрівом у цей холодній суботній вечір для глядачів стали бої за участю боксерів з України, Казахстану та Грузії. Першим довгоочікуваним поєдинком вечора став прощальний бій екс-чемпіона світу за версією WBA Андрія Котельника із грузинським боксером Олександром Бенідзе. Львів'янин вийшов на ринг після 4-річної перерви. Саме тут, у рідному місті, він хотів піти з професійного боксу з перемогою. Вже у другому раунді Котель робить перший вагомий крок до перемоги та відправляє грузина у нокдаун. Протягом усіх 8 раундів Андрій завдавав сильних та влучних ударів і почувався лідером на ринзі. Відповідно, судді беззаперечно визнали його переможцем. Так, як і мріяв, Котельник завершив свій професійний шлях тріумфом. Дякую за вашу підтримку. Мені дуже приємно сьогодні, як кажуть, майстерність не ржавіє. Я 4 роки не вдягав рукавиці. І наснажена праця 4 місяці показала, що я хотів піти чемпіоном, присвячую ту перемогу майбутній перемозі на Сході. І нарешті найбільш очікувана подія вечора. Гучними оплесками зустрічає Арена Львів свого чемпіона Олександра Усика. Під звуки української музики у вишиваному строї виходить наш козак на бій проти південноафриканця, інтернаціонального чемпіона світу за версією WBF Деніела Брюера. До того, як стати боксером, Усик займався футболом. Цього вечора мрії юного Сашка та олімпійського чемпіона Олександра Усика перетнулися. Він вийшов на стадіон та у ринг одночас. Олександр бився не лише за титул чемпіона, а й за друзів та рідну землю, як і завжди. Наш боксер добре підготувався, фізично і морально, тому на ринзі почувався спокійно. Натомість нервувати змусив суперника. Даремно Брюер намагався провокувати Усика. Наш боксер – все-таки олімпійський чемпіон і свою справу знає відмінно, що й довів південноафриканцю. Не знадобилося й 10 раундів. Вже у 7-му лівим боковим ударом у щелепу наш чемпіон після кількох провокативних попадань відправляє Брюера в нокаут. Даніел підводиться, але продовжувати бій вже не може. Я готувався, я дуже багато провів раундів спаррингів, да? Якщо б цей поєдинок закінчився, ну, там, во второму, в третьому, да, то ну, все, що я проработав, да, там, 2,5-3 місяці, то, ну, да, тут я виконав достатньо роботи і Баширу дуже понравилося. П'ятий нокаут на професійному ринзі приносить Усику не лише перемогу у поєдинку, але й титул інтерконтинентального чемпіона світу за версією WBO. Неймовірна радість уболівальників та близьких боксера і, звичайно, щирі слова подяки від Усика у відповідь. На кожному моєму бої мене, мої співвітчизники мене підтримують. Це прикольно, це класно, так що... Звісно, звісно, мені це подобається, я їх благодарю за це. Друг Усика, боксер Денис Баринчик, виступом Олександра задоволений. Нокаут, то, що і зрителі чекали, отримали зрелище. Большое Саше спасибо за це. До цього Олександр здобув перемогу на Олімпійських іграх, підкорив європейські та світові вершини боксу на любительському рівні. Проте сьогодні розпочався новий етап у кар'єрі українця. Девід показав дуже гарний бій, він програвав, але... Весь час тиснув. До останньої секунди був напружений бій. Саша йде такими великими кроками до бою за звання чемпіона світу. Тренер Усика Джеймс Елі Башир напередодні сказав, він може стати не просто чемпіоном, а великим чемпіоном. Тому ця перемога – лише перший крок українського козака на шляху до справжньої світової слави. Один з тріумфаторів вечора боксу на арені Львів – Андрій Котельник. Сьогодні гість нашої студії. Андрію, вітаємо з перемогою. Дякую. До речі, з якими думками виходив на прощальний свій бій? Важко сказати, що якісь думки були. Як колись, тобто, не ставив собі за ціль, що це останній поєдинок. І навіть в голові
приблизно навіть не було, що це останній бій. Як на всі попередні поєдинки налаштовувався, готувався. В принципі, по тій же системі, як і на всі титульні бої, рейтинги, готувався однаково, налаштовувався, настроївся. Ну, одне, що була відповідальність велика, звичайно, на стадіоні, вдома. Оце так трошки, ну, от... Ну, це хвилювання було присутнє? Ну, хвилювання, ну, присутні були такі, що от відповідальність. Навіть не відчував, що 4 роки не виступав. Тобто, так себе почував і в роздягався, і то все, ну, не забув нічого. Все, як будто пару місяців тому, як колись виступав, там, 2-3 поєдинки на рік проводив, от відчуття було таке саме. А що відчував, коли вже рефері підняв твою руку по завершенні бою, що це вже кінець? Ну, не думав я в той момент про це. Головне, що я думав тільки про перемогу. І я ще раз хочу повторитися, що завдання моє було – це показати хороший бокс і там не на кого нокаутом виграти. Просто показати, що людина, яка була чемпіоном світу, яка живе нормальним образом життя, що може себе привести в порядок і зібратися, підготуватися і показати те, що людина вміє. От мені це важливо було. От головне, що мені це вдалося. Люди все ж таки ж прийшли подивитися на бокс. Багато моїх друзів, близьких людей прийшли подивитися. Все ж таки, ж давно я не боксував у Львові, в якій я формі. Тому що в останні часи я більше грав в футбол, ніж боксував. Вже минув тиждень після того, як ти провів цей поєдинок. Десь вже осмислив те, що ти перегорнув таку дуже вагому сторінку в своєму житті? Ну, для мене важливо було це, от, як для спортсмена, все ж таки, що я переможусь по житті. От, класно відбоксувати в себе вдома і перемогти. І на цьому закінчити свою кар'єру. Тому що я і досі себе рахую непереможним. Ті 4 поразки, які є в моїй кар'єрі, це поразки моїх промоутерів, а не мої. Тому що люди, які дотичні до боксу і слідкують за боксом, вони бачили, що в поєдинках, де я вигравав на 2 голови сильніше за своїх суперників, перемогу мені не давали. Тобто ти не погоджуєшся з своїми поразками? Я знаю, що на сьогоднішній день в мене, чесно, ніхто не виграв. І я єдиний чемпіон, який чемпіон світу був серед боксерів-професіоналів, який достроково і в нокдаунах не був. Тому я рахую все ж таки, що для мене це важливо було цей поєдинок класно провести і перемогти, і піти з боксу непереможним. Оце моя була ціль і завдання. Ну, ти зараз в відмінній, можна сказати, формі. Може, ще не варто вішати все ж таки рукавички, як кажуть, на цвях? Ні, я вирішив, це моя особиста думка. І, ну, все ж таки, ж рано чи пізно, ну, рік чи два ще можу пробоксувати. Але рано чи пізно все одно все закінчується, треба починати щось інше. Я вирішив все ж таки ж в себе вдома, я завжди це казав, я на протязі 3 років давав коментарі, інтерв'ю, і все ж таки ж, якби я це не зробив, я би, ну, не стримав своє слово. Так, на арені Львів, на європейській арені, де були матчі Євро-2012, я думаю, кожен спортсмен мріє на тій арені виступити, тому я рахую, що ще одна мрія моя збулася, і це остаточне рішення. Я можу сказати, що за 3 дні після поєдинку мені з Америки телефонували і казали, що я в чудовій формі. І чи, може, я би все ж таки ж передумав, але це остаточне рішення. У мене є своя школа, я буду займатися вихованням молодого покоління. І, ну, є чим тут займатися, тому це остаточне рішення. Ну, не проблема боксувати, а проблема тренуватися і жити в тому графіку. От в чому проблема. Тому що якщо ти готуєшся, ну, ти мусиш тільки тренуватися і харчуватися все. Іншим ти займатися нічим не можеш. От на протязі 3,5 місяців я взагалі нічим не займався, тільки тренувався і віддихав. Тому, ну, це остаточне рішення, вертатися не буду. Всі поєдинки добре пам'ятаєш, чи лише ті, де ти здобув звання чемпіона світу, пізніше захищав цей титул? Ну, так, вже ті попередні рейтингові поєдинки так вже смутно пам'ятаю, але, в принципі, пам'ятаю всі міста, всі рейтингові поєдинки, титульні поєдинки. В принципі, я не забув, тому що, ну, я ще хочу раз повторити, що я пишу свої тренування, свої поєдинки, аналіз своїх поєдинків, коли боксую, тому що час пройде, це все забудеться, а от в книжці воно все лишиться. Хай буде для історії. Контракт з Доном Кінгом пішов тобі на користь в кар'єрі?
Я можу сказати, що от за ті 3 роки я провів один поєдинок, але я багато чого навчився в Америці. В Америці взагалі інший бокс, чим в Європі, чим в Німеччині. Хоча якби раніше пішов, набагато більше міг досягнути в Америці, але є то, що є. Можу сказати це, що ну, не до кожного боксера приїжджають підписувати контракти, ще такий відомий промотор, як Дон Кінг. Тому я багато чого навчився, я ну, боксував на головному каналі світу, це канал HBO з відомими боксерами боксував, де в андеркарті боксував Корі Спінс, Джельменто Джонс боксував, ну, тобто ті боксери про щось про себе говорять. Я боксував головний поєдинок вечора, ну, знайомий був з багатьма відомими боксерами. Але я і зараз ну, підтримую стосунки з Доном Кінгом. Твою боксерську кар'єру можна розділити на 2 етапи. Аматорський бокс і вершина олімпійська нагорода. 150 поєдинків і професійний бокс. Який шлях був складнішим для тебе? До олімпійської медалі дійти чи до звання чемпіона світу? Ну, ви розумієте, якщо б не дійшов до олімпійської медалі, я б не став ніколи чемпіоном світу, тому що якщо ти в любителях нічого не досягнув, то в професіоналах нема що робити. Важко сказати, одне без другого б ну, не відбулося. Не відбулося, тому що ну, тоді це, ну, я робив те, тому що мені це подобалося. Потім, коли я став професіоналом, я хотів стати чемпіоном світу, я це зробив. А потім це вже стає як твоя професія, робота. Тобто ти себе заставляєш вже це робити. Це не є так, що ти там від душі робиш чи ще щось. Це моя робота, це не так просто там, що думають, сівділи рукавиці. Ну, тобто 3-4 місяці до кожного поєдинку готуватися, це не так просто. Це і фізично тяжко, психологічно важко, і взагалі, ну, ну тебе все подразнює, ти, ну, ти всім незадоволений і так далі. Ну, тобто, це ну, важка робота, і в любителях це по-іншому було. В любителях я взагалі ні про що не думав, за мене думав мій тренер. В професіоналах ти вже мусиш думати сам за себе. Тобто тобі там вже тебе, біля тебе тренера немає, чи там батьків, які там з тебе пилюку витирають. Ти сам по собі. Тобі сказали завтра, що ти боксуєш ночі. Ти післязавтра вже маєш діти рукавиці і боксувати, тому що ти професіонал. Ти сам за себе домовляєшся, ти сам висовуєш умови, які ти хочеш до промоутера, ну, як, що би ти хотів і так далі. Ти сам за себе говориш, і, ну, і в професіоналах тебе ніхто не заставляє. Хочеш тренуйся, хочеш не тренуйся. В ринг виходити тобі, тому... Ну. Ти залишаєшся в боксі, в тебе є своя школа. Так, які, я... які тепер завдання перед Андрієм Котельником? Завданням, скажу чесно, от у мене є боксерська школа, і тільки от нещодавно, 28 вересня був рік, як ми відкрилися. Ну, от я думаю, що цей бій – це поштовх для тих дітей, які просто приходять в зал боксу. Ну, не кожен з них може бути чемпіоном, але може бути хорошою людиною. Просто ну, у нас діти безкоштовно займаються, тому я зацікавлений в тому, щоб наша школа розвивалася і львівський бокс. Ну, наша мета – виходити майбутніх чемпіонів. Ну, я простий приклад тому всьому. Просто, коли ти сильний спортсмен, і знаходяться люди, які тебе можуть в той момент підтримати. Якщо ти хороший спортсмен, але тобі не везе, ну, це вже погано. Тож, хорошому спортсмену має, він має бути і сильним, і везучим. Тоді є, в той момент попадаються на шляху люди, які можуть в певний час тебе підтримати. На моєму шляху, слава Богу, такі люди були. Ну, сам по собі я би ніколи не став. У мене були люди, тренер, який ну, казав, от це майбутні чемпіони, йому треба просто допомогти. Я думаю, я впевнений, що в тих дітях теж є майбутні чемпіони, просто треба ти працювати і вірити. Я маю хороших друзів, маю хороші контакти. Я думаю, що це залежить від самого спортсмена. Якщо він не має таланти від Бога, якщо він працьовитий, він ставить собі за ціль, то не проблема його підвести і допомогти. І я впевнений, що знайдуться люди, які навіть допоможуть і фінансово, і відправлять на змагання, і на турніри. А якщо він середняк, як і всі остальні, ну, важко, звичайно, таку поштовх дати такому спортсмену. Тому що таких в залі багато, я розумію. Ну що ж, Андрій, дякую тобі за розмову. Бажаємо виховати у своїй школі, як мінімум, олімпійського чемпіона, як максимум чемпіона світу з боксу серед професіоналів. Дякую. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися у студії, не побоюсь цього слова, відомим у світі боксером Андрієм Котельником. Не перемикайте, у спортпанорамі ще багато цікавого.
А далі поговоримо про регбі. Пізнавальним виявився вояж львівського «Сокола» на Слобожанщину. У рамках чергового туру вищої ліги з регбі-15 підопічних Юрія Грабовського екзаменував 9-разовий чемпіон України харківський «Олімп». На яку позначку у Заліковій заслужили молоді «Соколята» – дивіться в наступному сюжеті. Перші хвилини думаю, що напевно тремтишся, що виходиш з людини, якийсь там страх, але потім це досить інтересно грати з старшою людиною, яка має великий досвід ігри, а ти виходиш молодий. Він ти переважно вчишся. Сокіл Олімп. Битва Давида з Голіафом. Тільки кінцівка набагато прозаїчніша. У таборі львів'ян зізнаються, до Харкова їхали проявити характер. Якщо не перемогти, то хоча б зіпсувати господарям настрій. Кожен гравець такої професійної команди, він потенційно є сильніший від нашого гравця фізично і досвідом, і фізикою. Так що, ну, тут скорше всього розраховувати на якийсь фактор такого швидкості, фактор якогось везіння, а не якоїсь планомірної атаки, яка би принесла очки. Навряд чи хтось чекав сенсації у цьому поєдинку. Харківський «Олімп» – незмінний чемпіон останніх років. Приймав удома львівських «Соколят», які тільки розправляють свої крила. Їм цікаво грати з нашими грандами. Це дійсно лідери українського регбі, скажімо так. Представництво їхньої збірної команди в Україні досягає 12 чоловік. Так що тут і на полі були всі ті основні гравці. Так що їм просто було цікаво перевірити себе, попробувати щось протидіяти їм. Підопічні Грабовського активно розпочали гру і першими відкрили рахунок. Зі штрафного відзначився козак. Олімп – команда, яка не любить захищатися. Був у нас м'яч і ми почали атакувати. Відповідно, команда їх згубилася і дала нам можливість занести перших 3 очка. Львів'яни старались не поступати з єдиноборствах, але сил стримувати натиск харківської машини забракло. Спочатку Церковний заносить м'яч у залікову зону, а Косарів вдало виконує реалізацію. Потім пішло-поїхало. На перерву команди пішли з рахунком 42-3. Такий рахунок то не є такий великий для регбі, тому що нагадаю, можливо, не всі то знають, що кожна результативна атака це є 7 очків, так що десь приблизно 7 біля 10 атак ми пропустили. Ну, а друга причина в тому, що ми все-таки маємо зараз перехідний такий час, де задіємося молодших і молодших гравців. Другий тайм теж пройшов з перевагою 9-разових чемпіонів України. Найбільша загроза «Соколятам» йшла від харківських ветеранів. Вийшли на поле і молоді харків'яни, але і ті були набагато досвідченіші і старші за львів'ян. Гра була досить тяжка, тому що було досить багато молодих людей, стільки старших лишилися, можна так сказати, 3 людини. Це я і ще 2 моїх товариші, а це основний состав, можна сказати, все молоді діти. Від 16 років до 18. Сокіл зміг реалізувати ще 2 штрафні, але попри всі старання занести диню в залікове поле Олімпа так і не вдалося. Підсумковий рахунок 89-9. Хороший майстер-клас для львівських регбістів. Якщо б ми мали більше штрафних, звичайно, наш лідер, наш гравець, який б'є по воротах, Остап Козак, він би реалізував і більше, але в нас це були єдиних 3 штрафних, які ми мали за всю гру. Команда, клас команди підтверджується не тільки тим, що вона грає, там добуває очки, а й тим, що вона мало порушує правила. Це теж свого роду клас команди. А вже в неділю на шанувальників регбі чекає 2-га серія цього протистояння. Сокіл на юності приймає харківський «Олімп». Зі Словаччини з нагородами. І цього року ветерани львівського ватерполо зійшли на п'єдестал пошани. Минулими вихідними у П'єштанах проходив традиційний міжнародний турнір «Мастерс Кап 2014». Цього тижня з призерами змагань спілкувався Василь Тріска. Загалом у традиційному міжнародному турнірі взяло участь 6 команд. Окрім ветеранів Львова, за нагороди змагались ватерпольні колективи Хорватії, Білорусі, Угорщини та 2 клуби зі Словаччини – господарі і столична Братислава. Ми і П'єштани – це команди, які найбільше приймали участь у цих змаганнях.
Там завжди дуже така приємна атмосфера, дружня, знаєте, там от дійсно це вже ми стали таке враження однією сім'єю. Ми приймали участь в цьому турнірі 11 раз. Я всі 11 разів мені вдалося не пропустити, весь час їздити. Це турнір був в категорії віковій 35+. Наша була команда найстаршою. У нас самий молодий був такий зелений гравець, це Скуратов, 48 років. Решта була за 50. Виступили ми вдало, я вважаю, на своєму рівні зіграли. То, що нам було важко зіграти проти молодих команд, ну це само собою. Але взагалом турніром ми задоволені. У своїй групі львів'яни переконливо обіграли хорватський Оміж з рахунком 6-3. Причому цього суперника українці обіграють ледь не на кожному турнірі. Вирішальним у групі для львів'ян став поєдинок проти Братислави. Суперник виявився дуже незручним для наших ватерполістів, та ще й нововведення у правилах на турнірі зіграли на користь словаків. По володінню м'яча не було обмеження, а ми так як граємо тактично, грали там зону. От, і команда могла володіти 1,5-2 хвилини, і для глядачів, взагалі для динаміки, ну якось це єдина була помилка організаторів. Не може команда володіти 1,5-2 хвилини м'ячем, вона повинна зробити кидок, а вона 30-40 секунд хай буде, 45 там, бо ветерани, нема питань. Але 1,5-2 хвилини команда без кидка не може володіти м'ячем. І тут ми вже, як кажуть, вперли стіну, і на яку ми так і де не змогли знайти відповідь. Відрадно, що багаторазові переможці словацького турніру знайшли у собі сили у наступній грі, де у важкій боротьбі за третє місце з мінімальним рахунком 7-6 здолали Брест. Налаштувалися на гру з Брестом, виграли її нормально, хоча Брест, до речі, перший раз приїхав, і в них в останній момент вийшло таке, що не змогли поїхати всі гравці, і там грало взагалі два хлопця 19-річних. За що їм зробили зауваження, щоб таке більше не повторялося. Але виграли. З білорусами, до речі, вони приїхали далеко не командою 35+. Вони були набагато молодіші, там гравці були 18-річні, 25-річні. Ну і приємно, що ми дійсно без жодних розмов ми грали за третє місце і в чесній боротьбі їх переграли. І все ж у підсумковій таблиці львів'яни піднялися на другу позицію, оскільки одного з фіналістів, а саме команду Братислави, дискваліфікували за неспортивну поведінку. Ігоря Зінкевича просто в воді закинули в воду. Вони вважали, що він судив необ'єктивно, хоча я можу вам сказати, що була зовсім нормальна гра. Ну, в нас свій час колись Вадим Тиріч Мартинчик за суддєю бігав у Львові. Я в Будапешті на Кубку світу за суддєю бігав. Це не додає людям, які це роблять, балів, але це життя, десь нерви не витримали. Я єдине, що можу сказати, що дуже сподобалося, що за ігра заступилися всі, хто там був, в тому числі і словаки, і інші. Отож, у підсумку перше місце на турнірі здобули господарі, львів'яни другі, замкнули призову трійку ватерполісти Бреста. Загалом наша команда зіграла грамотно. В останній момент на турнір в нас не поїхало три гравця, які могли б нас значно підсилити. А взагалом ми молодці. Молодці, що ми їздимо і що ми приймаємо участь. Для семи десятків тенісистів, що виборювали нагороди на кортах Палацу спорту «Україна», львівська осінь у ці дні і справді стала золотою. Під такою назвою Львів прийняв останній у цьому році всеукраїнський турнір на відкритих кортах високої першої категорії. 32 представники Львова і ще стільки ж юних майстрів ракетки з інших регіонів нашої держави. Беруть участь у турнірі і тенісисти зі сходу України. Головний рефері змагань, суддя національної категорії Анатолій Стасюк, вважає цей турнір одним з найпрестижніших в Україні. Наш турнір всеукраїнський, юнацький, найвищої першої категорії, проводиться в ці терміни вперше, тому що він такий позаплановий, і його Федерація тенісу України надала нам замість раніше спланованого міжнародного турніру «Львів Опен». Що приємно, що на цей турнірі вищої категорії з'їжджається багато дітей, спортсменів більш високої кваліфікації, тому що тут очки в два рази вищі, наприклад, ніж в турнірах другої категорії. За нагороди львівської осені змагаються хлопці та дівчата у двох вікових категоріях – до 14 та до 16 років.
Серед юнаків найзапеклішою була півфінальна гра між першим номером посіву львів'янином Святославом Ільницьким та третім сіяним Назаром Петровським з Тернополя. У трьох сетах в напруженій боротьбі, яка тривала 2,5 години, переміг підопічний заслуженого тренера України Ярослава Заторського Ільницький. Поступився Святославу і львів'янин, теж вихованець ДЮ США, спартаківець Роман Швед. Шоста ракетка турніру. Я програв у четвертьфіналі першому сійному. Ну, він зараз добре грає дуже. Звичайно, хотілося б кращих результатів, ну, але не вийшло. Я тренуюсь вже довгий час, близько 7 років. Такі турніри є важливі, адже це турнір першої категорії. На ньому з'їжджається багато людей, хороших тенісистів, з якими можна поборотися за призові місця. Окрім одиночних турнірів у 4 сітках, організатори провели і змагання в парному розряді. Загалом практично у всіх призових трійках місця на п'єдесталі пошани зайняли господарі змагань, а більшість фіналів турніру були виключно львівськими. Стежинами парку у Львові поблизу стадіону «Україна» відбувся традиційний легкоатлетичний крос. На різних дистанціях змагались як юнаки, дівчата, так і дорослі спортсмени. Подробиці знають наші журналісти. Свіже повітря, мальовнича природа, купа позитивного настрою і нові знайомства. У цих змаганнях головне не перемога, а участь, бо головну нагороду, міцне здоров'я, здобувають усі. Прийшли діти з видом, десь знайомляться, ну і така чудова погода, просто побути на природі, побігати. Змагання зібрали 350 любителів легкої атлетики. Кожному старту передує ціла низка тренувань, де затрачається багато сил і часу. Скільки ми тренувалися? Місяць, щоб показати гарний результат. А Данило дізнався про змагання тільки вчора. Незважаючи на це, переконаний, і в нього є усі шанси на перемогу. Адже перед забігом тренер дав важливу настанову. Якщо вже втомився, то все одно продовжуйте бігти, головне – отримати перше місце. У здоровому тілі – здоровий дух, а біг є невід'ємною складовою повноцінного розвитку дитини. Долучитися до того, щоб почувати себе в результаті фізичних вправ, занять фізичною культурою, спортом, почувати себе краще, бути здоровішими, відтак жити довше. На сьогодні це все. Разом вболіваємо за футбольну збірну України у відборі до Чемпіонату Європи. Нагадаємо, 12 жовтня у неділю на арені Львів українці зіграють з македонцями. Дякую за увагу і бережіть себе!